Робочий ранок почався з того, що до нас на кухню Людмила Анатоліївна привела нового робітника. Добрий ранок. Каріна. Привіт. Йому було всього лише 19 років. Він працював у сусідньому готелі, тобто в нього вже був якийсь досвід роботи на кухні. Щоправда, він там був офіціантом. Ви сьогодні теж з нами, де? Так я хотіла. І хоч на кухні і Богдан, і Надя, уваги на новачка вони поки не звертають. Синя – це для риби, красна – для м'яса. А дивився він тому, що працювали вони на дерев'яних, а професійні пластикові просто стояли осторонь. Тут Радік накрив сметану. Сметану закрив оцей. Відкрив. І поставив сюди просто різдво. Він взяв, щоб воно пункти стояло у хвості. Давайте балакати. На жаль, на зауваження Радіка тільки всі починали агресувати. Йотерний балет. Ні, що, включав місце на зарівні? Коротше, почало все в нас просто так накалятися. Я бачу, може, у тебе нерви починають здавати. Ні. Так, а зачем я? Кому ж буду робити, коли вспомнюю? Богдан кудись вийшов покурити. Надя теж, я не знаю, можливо, там пішла в туалет. А Радік каже, а може ми перебираємо? Ні, можна не йти кухню роботи, просто соблюдатися цим другим условіям. Воно просто виглядить так, що стало. І ми почали все витягувати з холодильників. Що це таке? Соус такий, сирний. Його відкриваєш, і там просто тхне якоюсь тухлятиною. І ми це все почали викидати, наводити лад. Мені кажеться, що ні, ніколи не обирали весь цей пакет. Ну так, давненько точно. Утром были тоже блюда, футбол. Конечно, так я вчера приходила, такое все было. Но... Не то, что халатно относится к работе, просто их такие взрослые, что я больше не знаю. Да. Всі полички, які в нас були з якимись речами, ми все це перемили і поставили назад, щоб воно не валялося аби як, а стояло вже нормально на своєму місці. І тут повернулися головні по кухні. Може, нас хтось похвалить? Так, Нало, давайте зробимо так. Один чоловік залишається в комнаті, другий йде по кожній плиті. От, наш чоловік стоїть, а на кухню убитися буде. І Радік йде з кухні, а ми продовжуємо готувати. Давай помідори солені дамо. Давай, точно, все. Адже через кілька годин комплексна вечеря у гостей готелю, яка входить у вартість проживання. Народу солдат. Він притяг їх з підвалу, і я просто була в шоці. Я таких помідорів ще не бачила. Попробуй, які вони вчити. Невже вони зараз таке віддадуть на вечерю? Чесно, це так таке. Ми даже в роті так було. Давай, ми попробуємо позвалитися. Це ми. Ми нас бачимо. Слава Богу, Надя і Богдан вирішили не віддавати ці помідори людям. Але тут заходить Людмила Анатоліївна. Що це за помідори? Це принесли, хотіли їх, щоб дати сьогодні на вечір. Ну, що вони такі, ну, не дуже подобалися. Запах хороший. Вони знають, помідори дуже смачні. Це просто вони не мариновані, так, да, кваші? Ну, скажіть, то... їдемо. Ні, ну то. Я думаю, хай будуть вони на замовлення. Тож керуюча вирішила не в комплексній вечері соління подати, а лишити на продаж. Один банаш. А із залу пішли замовлення. Ти банаш варила колись? Бруцовський.
Не. Богдан засипає кукурудзяну крупу, заливає молоком і просто помішує на сковорідці. Так це що, це молоко і... Взагалі, це вода, жирні вершки, помажні, масло. Взагалі, вариться 4 часа 2, от постоїш і обмішаєш. Ага, а зараз, типу, це якийсь експрес? Зараз. І скільки він завариться, як швидко? Швидко. Да? Але в меню написано, що банош готується на сметані та з додаванням бринзи. Але Богдан ні першого, ні другого не додає. Тому мені стало цікаво, що ж розказують гостям, які приходять у заклад, як презентують цю гуцульську страву і взагалі, як її треба правильно готувати. Зараз я в цьому і розберуся. Разом з бренд-шефом кількох закладів, які спеціалізуються на українській національній кухні, Віталієм Гуралевичем, відправимося до закладу, де працює наш таємний агент Каріна. Віталій Гуралевич з династії кухарів Закарпаття. Роками збирав секрети національних страв у самих гуцулів. Тож він буквально з закритими очима може визначити оригінальний банош від підробки. Здрасте. Дякую. Так, скажіть, будь ласка, от банош по-закарпатськи, він по класичному рецепту? Да. Супер. А яким має бути класичний закарпатський банош, це я дізналась напередодні. Адже вчора щойно мені написала Каріна з кухні, я поїхала до Віталія у ресторан. Я якраз зрозумію, що таке класичний банош, і вам покажу. Банош особливість, що має бути крупа. Крупа кукурудзяна. Ми використовуємо венгерську крупу. Ну, ми можемо взяти, звичайно, кукурудзяну крупу. Можемо взяти, так розумію, лише на Закарпатті. Так, або по рекомендації місцевих, з чого вони готують. Це що? Це сметана домашня. Ну, а можемо магазинну використовувати? Дуже добра домашня сметана, вона жирна і вона має жирність. І коли ми будемо готувати, має виділитися масло. Сам перше, нам потрібно розтопити сметану на ложку, прямо набирай, бо вона дуже густа. Банош ми не солимо, так як наша бринза вже є солона. Ще один важливий інгредієнт банушу – овеча бринза, яка надає страві солености і насиченого аромату. Тільки додається вона наприкінці готування. Це просто мішає. Я замішую, аби не було комочків. Тише, давай таку. Думаю, як можна спробувати страву, вже щоб оформляти об руку. Ось так готовність страви визначають професіонали. Все, ми його накриваємо кришкою, ми даємо йому настоятися і ставимо піч. Саша, дай меншу кришку, я маленький. Дайте фольгу мені туди, що кришки нема. Чому важливо, аби він дійшов саме в печі? Почне пригорати. А так крупа просто набухне, себе потягне вологу, і він стане таким кремовий. Он такий, можна, давай, дивись. Дай нам на секунду банок свій. Ось такий він потім стане, коли в печі постоїть. Тобто в нього буде волога, і ми його потім розігріваємо в печі. Бачиш, який він вершковий-вершковий? Тож ми з Віталієм відправляємо банош у піч. Приблизно на 10 хвилин залишаємо його там, аби волога випарувалася. Дуже смачно пахне, дуже смачно. Такий вершковий запах. І далі несемо на видачу. А окремо від приготованої каші додаємо 2 фінальних інгредієнти банушу – овечу бринзу і копчені шкварки. А для декору – калину. Все? Все, все. Це готово? Це готово. Банош готовий. Перший банош прийшов гостю. Повертаємося до ресторану, де працює Каріна. У меню вказаний склад банушу. Кукурудзяне борошно, бринза, сметана. А скільки банош буде готуватися? Банош буквально десь 15 минут. І у нас він йде без шкварок. А чого він без шкварок? Він ж за класичним рецептом має бути. Ну, у нас, в жені, йдуть без шкварок. А шкварки треба окремо замовляти, так? Можна, так, отдельно і їх туди додати. Плюс, що попередили. Але відсутність шкварок у страві вже віддаляє її від класичного рецепту. Банош по-закарпатськи. По класичному рецепту? Да. О, висоть. Банош на шкварку на неділю. І банош прямо. Угу. Дякую. Я відкриваю і... Куча бринзи.
Ідея посипати зверху – ок, але її можна подати окремо, бо вона концентрат. Але подача бринзи окремо – це все ж таки бажання шеф-кухаря, або гостю потрібно попросити про це. Давайте шкварки спробуємо, реально, які вони. Ну, шкварка мені подобається. Це ніжні шкварки, такі от на Закарпатті так робляться, але вони і закопчують його, так само зберігають. От каша за консистенцією, вона ж не така має бути. Вона наче на воді зварена. Угу. Ну, якщо варити, якщо навіть можна схімічити і зварити на воді, просто хоч масло можна додати в кінці для вершковості, тут просто як зварено на воді на манку подібно. Ну що ж, а тепер спробуємо бринзу. Головне, аби вона була овеча. Це не бринза взагалі. Це наче похоже на солений творог. Якби хоча б ще змішав один до одного шелок, ну тут погоду взагалі немає. Той бринзи задешевлюють з того. А, ось чому вони так роблять. Якби ми відкрили кришку, понюхали, зразу би був запах бринзи. Він подібний на ці сирищі з пліснявою. Угу. А це не є гуцульський баніш. Це просто каша з творогом і смачними шкварками. От вам і національна страва. Не буду я їсти це. А можна вас запитати за бринзу, що от банушу продає сам смак бринза, а це не бринза? Вмножити дані соси, можете подробніше, більш суп'ятельне поговорити. А ви можете її повкати, бо вона до нас прийшла якраз зараз? Бануш не за класичним рецептом, тож про те, чому у закладі обманюють відвідувачів, поговоримо з адміністратором. Вибачте, як вас звати? Людмила Анатольовна. Людмила Анатольовна, прийшли ми до вас поїсти бануш. Ми платимо за класичний бануш, а тут виходить так, що підозри, що здешевлюється продукт. Готується на воді замість сметани і якийсь творог. Ні, там є і масло, там є і сметана, тільки сметана не домашня. Ні, смак, коли типу каша, ніби о, клас, можна їсти, і шварки дуже смачні. Я за саму бринзу, що ніби хотілося вечі бринзу скуштувати. А воно, ну, сир взагалі смаку нема, просто сольоний. А що за сир? Сир дійсно не овечий, сир коров'ячий. Теж поясню, чого. Жаліються люди, що він має якийсь не свіжий, говорять, специфічний запах цього овечого сиру. Але ж міняти через це рецептуру для всіх, ну, якось дивно. Ми, наприклад, вибрали такий варіант, тому що ми так зрозуміли, для більшості все-таки підходить такий варіант. Але нам такий банош не подобається, тож ми відмовляємося платити за нього. Ми це можемо не рахувати, так? Ну, наоборот, я рахую, що робили зміни для того, щоб дійсно подобалося. Міняти рецептуру банушу на класичну тут не збираються. Тож порада одна. Уточнюйте краще все. Краще 5 хвилин поговорити з офіціантом, зато потім ви просто будете насолоджуватися стравою.